Ізраїль в облозі, в Україні транспортний колапс. Ефіопська громада влаштувала зіткнення з поліцією. Подробиці розкаже Антон Гордліб. Це не сектор Гази, це самісінький центр Тель-Авіва. Поліція намагається впоратися з агресивним натовпом за допомогою сльозогінного газу та шумових гранат. У всіх великих містах запеклі зіткнення демонстрантів із поліцією. Члени ефіопської громади виступають проти поліцейського насилля. На думку ефіопів, вони – громадяни другого сорту. Напередодні поліцейський, який відпочивав в одному з парків, втрутився у бійку ефіопських підлітків. Коли правоохоронець спробував їх зупинити, в нього полетіло каміння. Він вистрілив у землю, куля зрикошетила і вбила 18-річного Соломона Такі із Кір'ят-Хаїма. У місті вмить почалися й охопили всю країну стихійні акції протесту. Центр країни паралізували безпрецедентні автомобільні затори. Людям доводиться спати в машинах або добиратися до місць проживання пішки. Там, де водії намагалися самі розблокувати рух, зчинялися жорстокі сутички з демонстрантами. Разом з ефіопами в акції протесту брали участь і ті, хто їм співчував. Вони сиділи під колесами автобусів, вигукували в мегафони і усіляко висловлювали підтримку. Сварилися з водіями, які змушені були стояти в довжелезних заторах. Немає нічого вагомішого за права людини. І якщо ми живемо в демократичній країні, то дотримання свобод – найважливіший обов'язок. Утім, чи порушені права і свобода, ще доведеться з'ясувати. Слідство триває, відбудеться суд. Про права пасажирів і водіїв ніхто й не думає. Країну охопили заворушення. Зрештою, влада вирішила застосувати силу. Подібні інциденти майже по всій країні від півночі до півдня. Уже говорять, буцімто акція була добре зрежисована. На відео, яке відзняла поліція, добре видно, що учасники протесту провокують поліцейських на бійку. Протестувальники припиняти акції не збираються і погрожують навіть блокувати роботу аеропорту Бен-Гуріон. Влада, яка до цього часу дивилась на все крізь пальці, схаменулася і обіцяє відповісти силою, якщо безчинства не припиняться. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».